Енергетичний розвиток Закарпаття у фокусі чергової 15-ї сесії Закарпатської обласної ради. На засіданні йшлося про енергозаощадження та енергонезалежність регіону. Очільникова краю запевнив, кілька програм на підтримку громад реалізують ще цьогоріч. Потрібно всім розуміти, що єдиний, хто знищує сьогодні енергетику в Україні, це є Російська Федерація, це ворог, який нещадно обстрілює енергетичні об'єкти і енергетичні підстанції. Вони знищили 50% генерації електроенергії, і відповідно на сьогоднішній день є обмеження по світлу, і вони будуть тільки, на жаль, збільшуватися. Завдання для нас сьогодні – підготувати всі громади і до осінньо-зимнього періоду. Краї сприятимуть розвитку альтернативної енергетики. Одне із звернень депутатів до уряду стосувалося послаблення обмежень електропостачання в регіоні. Також ми ставили питання в контексті через призму загальнодержавних потреб, питання зменшення обмежень електропостачання, коли Закарпаття генерує більше електроенергії, ніж споживає, щоб ми цією електроенергією могли ділитися із іншими регіонами України. Прийнято тільки рішення про початок формування і роботи над цією стратегією. Більше вам скажу, не тільки енергонезалежності регіону, але і енергонезалежності та енергосамостійності кожної із 64 громад Закарпатської області. Підтримали депутати й низку програм життєдіяльності краю та зміни до них, бюджетні та майнові питання, також кадрові рішення щодо призначення очільників кількох комунальних закладів краю. Окрім єдиного питання про поновлення на посаді директора міжнародного аеропорту Ужгород Олега Коцюби. Питання 5-кілометрової зони, яка межує із кордоном, і з приводу дозволів, обмежень пересування, де Закарпатська обласна рада звернулася до Кабінету міністрів України з відповідним проханням про внесення зміни до відповідної постанови Кабінету міністрів України. Питання віднесення до об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів закладів охорони здоров'я, щоб дітки могли навчатися в школах онлайн із світлом. Про стан додержання прав людини на Закарпатті відзвітував представник уповноваженого ВРУ з прав людини краю. Робота ведеться у 9 напрямках. Окрема увага – поверненню полонених, додержання прав військових, ветеранів та членів їх родин. У 2023 році до омбудсмена України надійшло понад 95 тисяч звернень і 54 тисячі прав громадян було поновлено. Хочу окремо зазначити, що у порівнянні з 2022 роком це вдвічі більше. І це саме пов'язано з розвитком регіональних представництв. В нашому випадку, в минулому році також ми почали роботу нашого випадку. Нагрудний знак за розвиток Закарпаття урочисто вручили краянам, які активно розвивають галузі охорони навколишнього середовища, мистецтва та інші, а також волонтерам краю. Дуже важливо дати молоді знання, з якими вони будуть будувати нашу країну. Ми знаходимося на кордоні багатьох європейських країн, і ми мусимо позиціонувати себе як такий регіон, котрий втілює найсучасніші, найпрогресивніші ідеї у сфері охорони природи. Тому що наш край – це екологічний донор не лише для України, а для всієї Європи. За воду, за повітря, за ліси, за сукупністю рекреаційних ресурсів. Тому завдання наше – зберегти цю природу. 10 амбасадорів отримали офіційне звання, значки та посвідчення. Загалом їх 24. Посланці Срібної землі будуть представляти інтереси краю та всебічно його популяризувати завдяки своєму авторитету та наполегливій праці. Крім того, одним із рішень депутати започаткували для військових почесну відзнаку облради – нагрудний знак «Честь і доблесть Закарпаття».